суть дуже проста. Почнуть літати літаки, почнеться виплачуватися і заробітна плата, все інше. Поки ми не вирішимо питання з польотами, відповідно, коштів в аеропорт брати. А зараз літають літаки після нашого? На жаль, поки ні. Авіакомпанія «Тімішвара» з січня місяця призупинила до весни виконання рейсу, який у нас був рейсовий Чернівці-Тімішвара. Поки листом вони призупинили, ну очікуємо. На Київ теж нема так? На Київ теж відмінили. 10 квітня має бути тендер з приводу ремонту з літно-пускової смуги. Чи є вже претенденти, яка там сума? Ну, на жаль, я не можу, тому що це департамент житлово-комунального господарства проводить тендер. Ну, наскільки я знаю, що є кандидатури, які приймуть участь. То тендер відбудеться, так? Дивіться, претенденти, то, що є претенденти, значить, що тендер відбудеться, тому що ніхто ж не знає, що в пакетах, бо розкриття буде пакетів, і тільки тоді, якщо там відповідна документація, і вона зроблена по правилам, тільки тоді проводиться тендер. А там сума десь в районі 6 мільйонів. А є така можливість за ремонт? Це ж не виплачується зразу. Там виплачується, спочатку дається аванс. Але питання слушне, тому що якщо при цій системі з казначейства, це практично, що тільки провести формально, тому що казначейство гроші все рівно не пропускає. Тому будемо бачити, яка буде ситуація по фінансуванню. Скажіть, будь ласка, скільки вже ремонтується до посадкового, скільки там боргів ну, злітно-посадкову смугу ремонтували з цих 316 метрів, і там тоді ремонтували в 2007-2008 рік. І це те, що стосується капітального ремонту. Поточний ремонт проводив аеропорт, вони тоді були прибутковими, і вони вкладали кошти в поточний ремонт самої вже цієї полоси 1900 метрів ремонтувало підприємство. Крім того, там проводиться модернізація світлосигнальної системи, і вона на 90% вже зроблена, залишилося просто провести пусконалагоджувальні роботи. Але, на жаль, заборгованість за виконані роботи 4 мільйони, відповідно, підприємство, яке це робить, чекає, щоб їм повернули кошти, і тоді вони будуть продовжувати роботи. Ми підготували лист від міської ради до депутата Верховної Ради від міста Чернівців, Федорука Миколи Трохимовича, для того, щоб наш аеропорт попав в державне фінансування, в цю програму підтримки аеропортів. І якщо це вдасться, ми зможемо отримати кошти на ремонт і злітно-посадкової смуги, і світлосигнального обладнання. Справа в тому, що така програма, вона вже є, у всякому випадку була тими роками. На жаль, це допомогу фінансову отримали аеропорти східної частини України. Наш аеропорт не отримав ні копійки. Далі. А сума заборгованості яка становить? 1 600 000. Ну, по заробітні чисто, без податків 800 тисяч. Це ну, але з усіма накрутками, то... А з накрутками, з податками, єдине соціальне, ПДФО, зараз то, що сказав. Коли останній раз платили людям зарплату? Ми частково, ми мусимо, як тільки появляються кошти, якісь не платимо обов'язкові, там за газ проблеми великі, з електроенергією, а в першу чергу перед людьми, щоб розрахуватись по зарплаті, ну, частково, то...